Мало хто заперечить, що зимова риболовля – це шанс спіймати велику кількість риби. Полювання на підводного хижака – ще те задоволення. Отримати багатий улов можна, якщо знати, де ловити та на яку оснастку. Олександр Лощенов займається риболовлею більше 30 років. У 2007-му заснував громадську організацію «Миколаївська обласна федерація риболовного спорту». Крок перший. Вибираємо місце лову. Завжди вибираються такі місця, які і влітку, і восени дають хищну рибу. І спочатку буряться декілька лунок, щоб вибрати місце, де починається бровка. Після забурювання лунки не треба вичищати. Хижа риба реагує на світло і може відштовхнути від лунок. Робимо додатково ще декілька, 10, 15, 20 лунок по тій бровці. Не ступіться, не лініться і будете з рибою. Крок другий. Оснастка для риболовлі на балансир. Така вудка важить не більше 30-20 грамів. Зроблена з пінопласта. Довжина вудки десь 40-50 сантиметрів. Латексний кивок, він не змерзає, не дубіє на морозі. Кутушка вбирається найпростіша. Головне, щоб волосіння не сплуталось, коли ви опускаєте принаду. Починаємо з того, що насаджуємо балансир на карабін, на застіпку. Оцей гачечок тройний, він своїми коливаннями привлікає окуня, він виконує функцію мармишки. Коли це судак або щука, то вона хапає балансир повністю. Балансир маленький, але ви можете спіймати на нього дуже велику рибу. Бажаю ні хвоста, ні луски.